доброго дня. Розкажіть нам, будь ласка, що за акція тут була і чому сюди зібралися тільки поліції? Правомірно, неправомірно був перекритий рух? Дані громадяни, як представились мешканці Києва, також були присутні декілька мешканців міста Чернігова. Вони постійно беззупинно ходили по пішохідному переходу, чим створювали перешкоду для руху громадського транспорту та інших мешканців міста. Під час діалогу дійшли згоди та дані громадяни відійшли з пішохідного переходу, зараз чекають на представників міської влади.